до 2020 року ми повинні забезпечити свою країну власним газом. Друге питання. Ми повинні за цих 5 років, 4 вже залишилось, забезпечити кожну родину лічильником. І взагалі просто знати, скільки ми витрачаємо цього газу. Третє. Масштабна енергоефективність. Так у нас населення забезпечено спокійно газом. Про що ви кажете? Для населення вистачає власного газу. І останнє. І закінчення того, що ми повинні кожну людину забезпечити можливістю для того, щоб вона вирішила, як її опалювати свою квартиру, як опалювати свою оселю, і як зробити, щоб у нас не було втрат енергоносіїв. Тому що через дахи, через підвали, через вікна ми втрачаємо взагалі всі наші енергоносії.